Росіяни вони не так класно воюють, як класно вміють впливати на сприйняття. Відсутність компетенції всередині держави на теми розвитку військових технологій. Наше завдання це брехти людей. Зачатки війни машин, так війни роботів, коли наземні системи будуть працювати проти наземних, люди все більше будуть йти під землю. Якщо ти не приймаєш реальність і намагаєшся діяти ну, дуже радикально далі, тих рамок, які є, ну ти. Приречений на поразку. То генерали і політики готуються тільки до попередніх війн, а не до тих, які будуть. Хотілося б, звичайно, щоб в цьому там грав, наприклад, роль мінстра техпром. А якщо ви бачите, що через 2-3 неділі ви чомусь не п'єте каву в Криму, то можливо з цим щось не так. Вітаю! Мене звати Марія Берлінська. Це про технології. Ми говоримо з людьми, котрі є фаховими або принаймні намагаються розібратися в сфері. І сьогодні ми говоримо про війну, про питання технологій на війні, про питання озброєння з людиною, котру я особисто вважаю одним з провідних експертів, і людина, яка займається цим далеко не перший рік. Це Микола Білісков. Микола, вітаю. Доброго дня. Микола Білісков, магістр міжнародних відносин, закінчив інститут міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка у 2016-2019 роках. Аналітик НОО інститут світової політики. Із жовтня 2019 року аналітик Національного інституту стратегічних досліджень, «Відділ воєнної політики, із серпня 2022 року старший аналітик громадської організації Повернись живим. Власне, перше питання, з якого ми почнемо, це буде питання, де ми стратегічно знаходимося зараз, станом на весну 2024 четвертого року. Якщо стратегія це мистецтво поєднувати цілі засоби і шляхи застосування тих ресурсів, то ми й далі в війні на виснаження, де жодна із сторін не володіє достатніми ресурсами, засобами для того, щоб досягнути таких масштабних заявлених цілей. Тобто ця тенденція вона окреслилась 22-му році. Вона триває в 23-му році, вона триває в 24-му році, і вона буде тривати і надалі. Тобто, цей дисбаланс між цілями, які заявлені, в нас це, там кордони 91-го року, і не лише в нас це там запуск постімперського транзиту в Росії за рахунок наших успіхів на полі бою. Ну і в Росії навпаки, це знищення нашої державності, підкорення наших територій. Людей відповідно, тобто вони залишаються. і Цей дисбаланс він зберігається. Скільки триватиме цей дисбаланс між такими масштабними цілями і браком засобів, я не знаю. Але поки що тенденція така, і вона далі буде продовжуватися. Тому стратегічно ми і далі в війні на виснаження з значним дисбалансом між цілями і наявними засобами, і міні їх використовувати. Що буде далі? Твої прогнозування, можливо, певне планування на наступний рік. Ну, якщо ми говоримо про кампанію 24-го року, то в принципі, якщо ми говоримо про українські цілі, українські завдання, то вони в тому, щоб на суші утримувати ті території, які ми контролюємо, протидіяти будь-яким спробам ворога просуватися вперед, паралельно наносити удари по воєнній інфраструктурі в Криму, тимчасово окупованому по російським територіям, власне, як ми це бачимо. Ну і в Росіян наскільки вони зараз володіють перевагою в силах і особливо засобах. Вони звичайно будуть намагатися цю перевагу перетворити в просування на, на суші в першу чергу. От наскільки їм вдається, ми бачимо, незважаючи на такий дефіцит ресурсів, який ми зараз відчуваємо, їхнє просування мінімальне. Так це дається нам дуже дорогою ціною, але і ворог не може свою номінальну перевагу перетворити в таке швидке значне просування. І, в принципі, з цим співвідношенням сили засобів, от в нас це так звана активна оборона, і ворога навпаки це спроба, спроба просуватися вперед, перетворити свою перевагу в реальне якесь просування, значне і розгром там наших угруповань. Але поки що як бачимо, навіть з такими ресурсами, які є, з таким диспаритетом, з таким дефіцитом, який є в нашому, з нашого боку, противника ну, це не вдається. На рівні топ керівництва країни вже озвучуються заяви про те, що буде певна активна військова кампанія кінця весни, початку літа 2024 року. Як ти оцінюєш спроможності ворога до активних наступальних дій і чого нам очікувати? Ну для мене загадкою залишається це масштаби російської мобілізації, тобто є прихована часткова мобілізація, яка дає росіянам кожного місяця за різними оцінками від 30 до 40 тисяч. І цього вистачає для того, щоб компенсувати ті страшні втрати, тому що Авдіївка їм далася дуже такою серйозною ціною. Це 17 тисяч вбитими, щонайменше 20 тисяч пораненими, можливо, і більше. Тобто, той прихований часткової мобілізації вистачає для утримання того групування, яке є, навіть частково нарощення його і тиску по всій лінії фронту, як ми бачимо зараз, від Куп'янська і до Харкова і до Херсона, перепрошую. От, тобто для, якби для продовження цього їм вистачає прихованої часткової мобілізації тих дій, які є зараз, для спроби наступати, ну як зараз от говорять навколо Харкова, наприклад, їм потрібна більш масштабна мобілізація. Тобто їм треба ще угруповання на 100 тисяч, наприклад. І тому для мене зараз в плані прогнозування цей виклик, оскільки я займаюся аналізом з відкритих джерел. Я не можу сказати, які будуть масштаби мобілізації. Тобто, масштаб мобілізації російської буде маркером до того, чого вони готуються. Якщо це буде мобілізація на рівні 30-40 тисяч на місяць, то це продовження бойових дій, скоріше за все, по тій лінії фронту, яка є зараз, з тою інтенсивністю, яка є зараз. Якщо це буде більше масштаби мобілізації в той самий проміжок часу, наступні там 4 півроку то це означає, що вони там спробують на якомусь іншому напрямку просуватися. Тобто, тут зараз ясності, на жаль, немає, але... Ну, якби не те, що позитивом, але правильним підходом є те, що рахують з гіршого сценарію. Рахують з точки зору, ну, чому взагалі дивляться на, на Харків, і це в принципі правильно, тому що якщо відкрити карту України, то е, саме стик Сумщини Харківщини це найбільш перспективний напрямок. З точки зору, якщо ти прикладеш там зусилля, достатні, то. Ти гіпотетично можеш, якщо ми з точки зору ворога дивимося, ти там можеш досягнути максимального ефекту, тому що ну, серйозне угруповання 100-150 тисяч, яке може просуватися в глибину території України, воно, на жаль, створює загрози для комунікації нашого угруповання, яке знаходиться саме там на стику Харківщини і Луганщини, в Донецькій області і навіть Запорізькій області. От, тобто, з точки зору цього, Харків дійсно вартує того, щоб на нього дивитися серйозно, постійно моніторити. Активність ворога там, плани ворога там, але оскільки ми не знаємо про плани мобілізаційні зараз говорити, ну з відкритих джерел трохи важко, які будуть там плани Росії на кампанію літню частину кампанії 2024 року. Якщо виходити з найгіршого сценарію, як ти сказав, і звичайно сподіваючись на краще, але готуватись до гіршого, що нам варто було би зробити зараз нам всім за ці два місяці. Як кожному з нас, так і з точки зору сил безпеки і оборони. Та, в принципі, знову ж таки, проблеми ті ж самі залишаються. Ми бачимо, як рухається мобілізація. Дуже важко вона рухається, якщо так м'яко сказати. Бачимо проблему з дефіцитом озброєння, особливо важкого озброєння, боєприпасів до них. Бачимо, що розгортається робота по інженерному оснащенню відповідно наших рубежів, і це якби найбільший позитив. Я думаю, час в нас є, незважаючи на заголовки, які там в Західних ЗМІ, є, наприклад, там, The Economist такий дав фатальний заголовок, що це там нас, якби, біг проти, проти часу. Тобто, що в нас там немає часу. Я думаю, певний, що час в нас є. Місяць-два, як мінімум, тобто можна створити інженерне забезпечення. Але знову ж таки, потім буде питання: це люди і боєприпаси. Тому що якщо ми орієнтуємося на російський досвід, росіяни змогли мінімізувати наші вклинення на Мелітопольському напрямку, на Бердянському напрямку, поєднуючи як інженерне забезпечення позицій, фортифікацію, так і власне. Вогневу могутність. Тобто, ці ідеї, які там обговорювалися, особливо на Заході, які в мене викликали подив, що виключно там за рахунок, наприклад, мінних полів можна зупинити просування Росії, ну це повна маячня. Тобто, має бути комплекс інженерне забезпечення, люди мобілізовані, навчені і, звичайно, боєприпаси. Ну зараз мені здається найбільше проблем саме з мобілізацією, тому що навіть з боєприпасами. Ми бачимо там чеську ініціативу, яка, я думаю, дасть плоди в другому кварталі цього року. Ми бачимо там зусилля наших партнерів по ППО, будуть шукати перехоплювачі. Зараз основне питання це дійсно рух з мобілізацією, щоб мати резерв, фактично, щоб на російське можливе угруповання виставити своє додаткове угруповання, яке буде прикривати цей найвразливіший напрямок з точки зору прикладання зусиль і отримання ворога максимального ефекту. Військові стратегії, історія війни написана багатьма класиками, починаючи від Суньзи, закінчуючи там та і Свєчин, і Едвард Лутвак, і багато інших. Накладаючи ці концепції на нашу війну, якими були б правильні наші стратегії в найближчій перспективі року-двох е, ну, от власне завдання стратегії і, взагалі, теорії і аналітики, це зрозуміти, яку ти війну ведеш. І ми вже частково цього торкнулися, тобто що цілі сторін вони такі амбітні, і це дуже важливо, тому що після 45-го року, якщо ми так говоримо, після другої світової війни більшість війн велись за обмежені цілі. Тобто, наша війна в плані політичної складової, яка є визначальна, яка повинна починатись будь-який аналіз політичної складової, вона тяжіє більше до війни першої половини 20-го століття, тотальних війн. Під які залучалися ресурси. Тобто, наша війна в політичному плані вона більше тяжіє до тотальності. А ось якщо ми говоримо там про нижчі рівні, про тактику, про оперативне мистецтво, ну, ми бачимо, що це така наша якби, війна, протистояння з Росією, воно деградувало до позиційного протистояння, до війни на виснаження. Позиційне протистояння. Стало результатом позиційно як нездатність швидко якби рухати лінію фронту на свою користь. Воно стало результатом тих технологій, які ми маємо, і тих тактик, які ми застосовуємо. І якщо перші півроку, там до листопада 2022 року, лінія фронту рухалась, і рухалась доволі масштабно там, чи в російський, чи в наш бік, до листопада 2022 року, тобто вже е, скоро як півтора року, лінія фронту не рухається. І тому це така е, тотальна по політичному е, характеру війна е, і по так тактиці оперативного мистецтва це позиційне таке протистояння, де оборона домінує над наступом. Е, знову ж таки, це за е, умов, якщо кожна сторін отримує достатньо ресурсів. Звичайно, Якщо якась із сторін не матиме притоку ресурсів, то зрозуміло, що позиційне протистояння дуже швидко перетвориться на знову війну маневрену, війну руху, так званого war of movement. От, але з притоком ресурсів, то ми бачимо, що і нам важко долати цю позиційність, ми це побачили гарно влітку 2023 року. І росіянам це важко. Зараз це працює на нашу користь, тому що росіяни намагаються просуватись вперед. От, але проблема дійсно от, сам, саме така, що. Це тотальна війна з позиційністю, з тим, де оборона домінує над наступом. І, в принципі, чисто воєнну складову попередній головнокомандувач в своїй статті доволі непогано описав. І для нас, як держави, якщо ми говоримо про збереження цілей повернення своїх людей, повернення тимчасово втрачених територій, а ми зараз не контролюємо 17-18% своїх суверенних територій, то проблема позиційності рано чи пізно перед нами все одно постане. Тобто, як, як її долати? Як проводити сучасну наступальну операцію? Але от приблизно зараз такі, такі параметри. І для мене була знакова стаття, вона відносно нещодавно вийшла на британському ресурсі Royal United Service Institute доволі такий цікавий ресурс. І чому вона була цікава? Тому що там, от власне, було про те, яка в нас війна з точки зору різних характеристик, але більше тактично оперативного. Просто цей аналіз повинен бути рік назад зроблений, що от війна на тактичному оперативному рівні теж є позиційності з домінуванням оборони над наступом. Тому, що, якби було це озвучено рік тому і прийнято нами і нашими партнерами, то, скоріше за все, ми б, наприклад, можливо, й не намагалися б наступати на півдні і навпаки експлуатували бажання росіян просуватися вперед. Тобто тут от, дійсно такий кейс, коли. Треба дуже багато ресурсів і зусиль, щоб зрозуміти, яку ти ведеш війну, щоб правильно обрати воєнну стратегію, тому що наше завдання це брехти людей. Території ми свої повернемо, якщо ми будемо реалізувати правильну воєнну стратегію, яка враховує всі особливості цієї війни, і в першу чергу берегти людей. Для себе я визначила, що найкращою для нас стратегією зараз могла би бути активна оборона. Як ти ставишся до такої тези? Ну, в нас, в нас фактично немає вибору насправді. Тобто, от в росіян є вибір, маючи ті ресурси, якби і людський потенціал, і озброєння і військову техніку, то вони можуть вибирати там, чи намагатися наступати, чи перейти в оборону. У нас цього вибору немає з дефіцитом боєприпасів, з проблемами мобілізації. У нас іншого варіанту немає як власне, активна оборона і якби. Дуже великим насправді успіхом є те, що наші партнери погодили з тим, що цей рік це буде рік оборони, без того, щоб нас штовхати на якісь політичні домовленості. Тому що ще восени минулого року я так згадую дискусії, які були в ЗМІ експертні, то багато хто говорив, ні, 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 ніяка оборона, яка може бути оборона. Будь-які розмови про оборону, це означає автоматично там заморозка лінії фронту. Якщо ви не можете звільняти швидко свої території, да, в нас іншого варіанту немає. В принципі, знову ж таки, якщо ми згадаємо вже наш досвід, накопичний досвід, успіхи на Харківщині і на Херсонщині, вони були результатами самоактивної оборони. Ми півроку виснажували ворога, ми використовували його помилки, ми накопичували якийсь свій потенціал там, за рахунок мобілізації в тому числі. Тому треба вже навіть опраючись на свій досвід, в цих умовах дійсно. Прийняти цю реальність, тому що якщо ти не приймаєш реальність і намагаєшся діяти ну, дуже радикально далі тих рамок, які є, ну ти приречений на поразку. Тому так цей рік це рік активної оборони на суші, тому що паралельно, як ми бачимо, ми реалізуємо ну, потужну кампанію ударів по російським об'єктам. Які пов'язані з здатністю вести війну в широкому розумінні, це НПЗ в вузькому розумінні, це ОПК і паралельно удари по тимчасово окупованому Криму, і це теж дуже важливо, тому що нам потрібно давати особливо ну і в і всередину для людей тут для підтримання моралі, і особливо назовні приклади, як ми не просто сидимо в глухій обороні, а ми паралельно наносимо точкові удари по важливим об'єктам інфраструктури. Бойової побудови противника, і щоб боротися з цією ідеєю, ну ви ж не можете там просуватись вперед, проводити наступальні операції, то домовляйтесь. Тому так рік 24 –– це рік активної оборони. І ми повинні експлуатувати той факт, що росіян немає ні кількісної, ні якісної переваги. Для проведення класичної наступальної операції. Вони, вони себе будуть виснажувати. Тобто, наше завдання просто цей баланс виснаження довести максимально на нашу користь. І, можливо, коли буде якесь певне вікно можливості в цьому році, в наступному провести хоча б там контратаки або контрудар і трохи посунути лінію фронту на нашу користь. Але цей рік, цей рік активної оборони абсолютно на суші. Ти згадав західних партнерів. Скажи, як ти бачиш зараз допомогу, підтримку? Я сижу в ході f 16 і насправді ми почали колись ще два роки тому з Юлією Марушевською, з Андрієм Пільщиковим покійним джусом цю кампанію по F-16 просувати ще тоді і в Штатах. І потім Юлія Марушевська возила хлопців-пілотів наших в Штати, Вони спілкувалися з конгресменами, сенаторами, мали багато ефірів. тобто ми тоді, якби два роки минуло, та і зараз, от вже ми бачимо перші результати, коли. Сподіваюсь, незабаром все ж таки в нас будуть ці літаки, е, говорячи про допомогу in general і про роль авіації, але не тільки. Ми розуміємо, що це комплексне питання і це не є там кнопка виграти війну. Е, як ти бачиш е, розвиток подій на 2024 рік, на що ми можемо розраховувати? Ну, з підтримкою е, стає важче, якщо ми говоримо про американську сторону. Я, взагалі, говорячи про кампанію цього року, ну, в тих умовах, яких ми є. На жаль, ми повинні виходити з сценарію, коли з боку США підтримки не буде. Тому що вже пройшло більше півроку з того моменту, як в Конгресі почалися дискусії щодо нового пакету допомоги, саплементал, так званого, де там Україні мали б виділити 61 мільярд. І постійно нам кажуть, то має бути якась пакетна домовленість разом з міграцією, то вже без пакетної домовленості, але рухів немає. Тобто, ми повинні виходити з того, що, на жаль, в цьогорічній кампанії США не будуть нашим надійним партнером. І навіть от про f 16 які ти вже згадала, то фактично роль там США зараз ну, не те, що мінімальна, тому що є тренування, але з точки зору сам, самої платформи чи озброєння, вони просто дали згоду і все. Тобто, це будуть f 16 Нідерландів, Данії, Норвегії, там, в перспективі Бельгії. І навіть зброю для них будуть купляти європейці за свої кошти, тобто там Нідерланди, Бельгія. Тобто роль американців зараз зводиться до того, щоб просто дати зелене світло і не бути проти, і там тренування, які вони проводять в Аризоні на даний момент. Тобто, з точки зору США, на жаль, ну так плачевна дуже ситуація, коли ключовий партнер в 2022-23 році перестає бути таким через внутрішню політику. Ну, це такі реалії демократії. От такий гарний: ще один приклад про якби. Сильні й слабкі сторони демократії в умовах війни, тобто є і сильні сторони демократії, є і слабкі сторони от слабка сторона демократії порівняно з автократичним режимом. З іншого боку, ми побачили, як Європа дійсно починає діяти так, як з усвідомлення, що це війна на європейському континенті. Якщо Україна програє з такого апокаліптичного сценарію, то нічого гарного їх не чекає, тому що ми побачили чеську снарядну ініціативу і якби навіть. Об'єми і мінімум 800 тисяч снарядів, максимум ще може бути більша кількість снарядів. Ось естонська ініціатива теж з'явилась, Вона попередня, правда, але теж вона може бути. Паралельно ми бачимо, ФРН готова шукати боєприпаси до систем ППО. -Про. Паралельно вони нарощують виробництво озброєння. Тобто, якщо цього року. Вони будуть забезпечувати наші потреби по класичній номенклатурі озброєння за рахунок поставок з третіх країн, то вже наступний рік це вже буде європейське озброєння, тому що по оцінкам чотири ключових виробника європейських боєприпасів артилерійських вони вироблять наступного року 1,3-1,4 мільйона снарядів. Тобто, вони нам зможуть забезпечувати, якщо буде така політична воля. Ну, в принципі, зараз якихось таких ризиків співмірних з американськими не проглядається. тому. Основне завдання насправді, ну, коли ти спілкуєшся з західними там, аналітиками, експертами, журналістами, полісімейкерами. Тобто, постійно, до чого ти апелюєш, це те, що Окей, ви кажете, що у вас там перевага ВВП в десятки разів над Російською Федерацією, технологічна перевага, але ви її не готові транслювати в реальну перевагу на полі бою. Тобто, ви і досі не прийняли там усіх необхідних рішень політичних, щоб там через рік, через два, через три. Ця ваша номінальна перевага стала перевагою на полі бою, і оце навіть саме ця ідея схвалення допомоги там на е, щорічній основі, замість того, щоб сказати, ми там граємо вдовго», Вона на жаль підживлює віру Володимира Путіна в те, що там можна ще почекати один рік, ну і допомога закінчиться. Або там її буде все ваше приймати в відповідних об'ємах. І на жаль, от ситуація з американською допомогою вона цю віру на жаль підсилює. Але з іншого боку, ну, ми бачимо, Європа дійсно почала набагато більш серйозніше ставитись до цього. І це якби, є та основа, на якій ми можемо будувати свою оборону, політику, воєнну стратегію, наші власні зусилля плюс допомога європейських партнерів. Можливо, не так багато, як би нам хотілося, але і не так сумно, як би це хотілося Володимиру Путіну з точки зору допомоги Україні. Це випуск про технології. Ми говоримо з одним з провідних військових експертів. Миколою Білісковим я раджу вам підписатися безпосередньо на його соцмережі. Я знаю, що воно в нього є Твітер, можливо, Фейсбук. Інші. Я думаю, ви зможете це легко погуглити. Ми дамо лінки в цьому випуску. Так само підписуйтесь на ProUA. Тут будуть люди, котрі розуміються в своїх темах, які розуміються на темах війни технологій. І рекомендую також підписатись на «Victory Drones», там є можливості безкоштовно навчатися, розуміти, що таке технології, розбиратися в тому, як створювати, наприклад, ті ж самі прості FPV-дрони. І також є канал розвідка ворога в Телеграмі, це теж ми ведемо. Цікавтеся те, що робить ворог і як він робить. Це важливо, важливо виходити з теплої вани пропаганди, контактувати з реальністю. Ми заговорили з тобою про технологічну перевагу партнерів. Як ти бачиш, технології загалом змінили хід війни, характер війни, і як будуть змінювати в перспективі такий хелікоптер вю Дай, будь ласка. Ну, по-перше, давай скажемо про те, що аналізувати війну, яка йде тут і зараз, яка не закінчилась, це найбільш невдячна справа. Тому що люди очікують аналізу, який можна дати лише постфактум. тому що. От всі ті класики, от ми там вже там трохи згадували різних класиків, вони зазвичай аналізували ті чи інші війни, коли вже вони закінчились, коли ти вже бачиш результат. Ці, ця війна триває. І ця війна вкотре довела одну річ, що воюють між собою дві потуги, дві держави, в кожній якої є там, своя воля, свої ресурси, своє там, бачення війни. І не завжди, вон, як і ми, так і наш противник робить так, як би хотілося нам. тобто, Завжди йде цей цикл адаптації, технологічних змін, загалом змін, що називається ну, от, adjustment, adaptation, англійською власною мовою, про що є багато літератури насправді цікавої, англомовної, про і тактичні адаптації, і структурні або там стратегічні адаптації. От, е, тобто, як, як змінили технології війну, з одного боку, ну, наша війна унікальна. Унікальна по використанню теж саме масштаби використання різних безпілотних платформ. Тобто вони використовувалися до цього. Було вже низка війн і регіональних конфліктів, де використовувалися, наприклад, безпілотники різних типів. Там і Друга Карабахська війна, і громадянська війна в Лівії, і Сирія, і наші і наша локальна війна на Донбасі 14-15 року, але дійсно там масштаби використання окремих технологій. В першу чергу, безпілотників, вони, вони вражаючі відповідно. Але по факту, оскільки воюють між собою дві держави, які мають доступ до технологій, то, по факту, поки що жодна сторона не володіє такою значною технологічною перевагою, яка може переломити хід бойових дій швидко на користь свою. фактично. Тобто, тут результатом використання Безпілотників і там, класичної артилерії, або просто безпілотників вже в ударній функції стало те, що жодна із сторін не може створити угруповання, навіть не угруповання, а створити, там, зібрати роту або там більше, ніж роту, і застосувати її по класиці, тому що вона зразу виявляється, вона зразу знищується. І тому ми маємо з одного боку, здавалося б, супер. Технології, речі, які було важко уявити навіть два роки тому, якби хтось два роки тому сказав, на чому зараз триматиметься фронт, що 80 90% ураження це безпілотники, або Скиди, або фіпіві. Ну, покрутили біля виска і сказали, ви типу марите. Тому що тоді всі молились на артилерію. І це дійсно так. І я навіть особисто, наприклад. Коли думав про 24-й рік, я побоювався, що, на жаль, може бути така ситуація, коли умова браку класичних боєприпасів самими безпілотниками буде важко тримати лінію фронту. На жаль, ми бачимо, що тримаємо над зусиллями, але тримаємо. Тому що СІНТ фіксує, що 80-90% ураження дають безпілотники зараз. Ну, така ситуація. А ми застосовували fpv дрони ще в 2015 році, щоб ти розумів. Але маді в це ніхто не але меншого масштабу. Та, звісно. От. Дуже Тоб, точечно. Тобто, по факту, з одного боку, дуже значний прогрес за останні два роки навіть. Але якщо це взяти масштаби використання нами, масштаби використання противниками, лінія фронту не рухається. І тому, коли говорять про цю війну, то все більше і більше алюзій про Першу світову війну, про Західний фронт, де там був дуже період доволі довгої позиційності. Тобто був період маневреності 14 рік, потім був період 15, 17 рік позиційності, і потім 18 рік знову період маневреності. От. Тому тут така парадоксальна ситуація, що з одного боку є багато прикладів використання тих чи інших технологій, яких або не було до цього, або так не було масово до цього. Але по факту, якщо ми говоримо про оперативний чи стратегічний рівень, виходить, якби патове протистояння, виходить позиційність, виходить відсутність маневреності, виходить взагалі проблема, як воювати, як взагалі наступати в умовах того, коли засобів розвитки багато. Засобів ударних багато, і ти не можеш просто створити якусь кількісну, якісну перевагу в низці точок і прорвати лінію оборони. І це якби є проблема. Тому тут, якби, от по факту на вищих рівнях війни на табло виходить щось, що нагадує людям Першу світову війну, незважаючи на те, що можливості робити ну, смерть поле бою стало в рази смертоноснішим, ніж воно було навіть два роки тому, вже не кажучи, там десять років тому, наприклад. На західному фронті без змін, як у ремарка, у нас на східному фронті без змін. Скажи, щоб ці зміни відбулися, війна перейшла в маневрену для однієї чи іншої сторони. Що має, на твою думку, відбутися в технологічному плані, чи в плані озброєння? Чи є якийсь певний там можливий прорив чи ряд таких, знаєш, скажімо так, нововведень, інновацій, які можуть це змінити? Ну насправді війна може стати маневреною за двох сценаріїв. Один сценарій це дійсно технологічний прорив, і ми повинні про це думати. Тому що якщо ми не ну зараз, в нас політична рамка, яка це кордони 91-го року. Якщо кордони 91-го року, рано чи пізно ми повинні повертатись до наступальної операції, планування, проведення. Тобто, це один із варіантів, що дійсно це буде здійснено не лише технологічний, але й тактичний прорив і оперативний прорив на рівні спочатку ідей, а потім на практиці. Байзевей, ти віриш в кордони 91-го року, Frankly speaking. Абсолютно так, на чистоту. Я цього року вірю, те, що якщо ми тримаємо лінію оборони, яка є, це наш великий успіх. А далі побачимо. Ну, тобто, е, типу, звичайно, зараз важко говорити з цим рівнем ресурсів, які ми маємо, про кордони 91-го року. Але е, люди повинні в щось вірити. Люди повинні бачити якусь далі ціль. А ну, наша ціль, це навіть не просто кордони 91-го року, це. За рахунок успішних дій на фронті зруйнувати міф, який лежить в основі російської ідентичності, а там міф про перемогу в Другій світовій війні. Якщо ми їх розгромлюємо на полі бою, то це навіть важливіше, ніж кордон 91-го року. Тому, знову ж таки, ціль ця повинна бути це те, що нас мобілізує. Але в нас є завдання тут і зараз, і тут і зараз наші завдання це оборона, активна оборона. Тому, якби. Не забуваючи про масштабне, концентруємося на поточному, відповідно, а повертаючись до питання, що є варіант, коли одна із сторін, і зрозуміло, з нашої точки зору, це українська сторона, робить технологічний, тактичний, оперативний прорив, спочатку доктринально, потім на полі бою. Але є ж інший сценарій, коли, якщо є брак ресурсів, класичних ресурсів, це люди, це озброєння. Втрачається здатність тримати лінію фронту. Тобто, думаючи про е, технології, про технологічний прорив, який повинен бути абсолютно, ми не повинні забувати про інший сценарій: що повернення до маневреної війни може відбутися, якщо хтось буде позбавлений базових ресурсів. І тоді просто не буде можливості проводити нинішню, наприклад, там, стратегію однієї сторін, яка про суцільну лінію фронту, про от, і про саме таке. Тому. Е, це треба теж пам'ятати, що можуть бути різні варіанти повернення на жаль до маневреності, маневреної ну, війни Грубо горбок переводячи, знаєш, це на таку більш просту мову для нам, там для, для тих, хто може слухає і думає. А як це на практиці там може виглядати? Тобто, наприклад, якщо по найгіршому сценарії українці втрачають здатність до активної оборони, наприклад, виснажився ресурс там зброї так, людей і так, та так далі. Так. То ми отримуємо сценарій, коли маневрна війна йде. В вигляді проривів. Росіян. Навіть без технологічної переваги. Просто за рахунок того, що ресурси є, а і ресурсів нема. Так, да, це теж є, це теж треба пам'ятати. А в плані, знову ж таки, там, глибокої праці го століття, я насправді думаю, що більшість технологій вже є для цього. Проблеми дві це масштабування технологій і їхнє використання. От в чому проблема. Тому що, якщо ми аналізуємо війну, війна з. Сучасна війна, сучасні бойові дії, вони е, тяжіють до все більшого ускладнення. Е, Першу світову війну для того, щоб прорвати ворожу оборону, треба було дві речі: правильне координування артилерії піхоти. В Другу світову до цього додалися е, танки і авіація. Далі до цього там, додалися ракетне озброєння, е, РЕБ, РР, е, відповідно. Зараз до цього додалися ще безпілотники, там ще штучний інтелект. І тобто ми бачимо, скільки різних родів і видів військ з'явилося, і просто проблема в тому, як його координувати, як його масштабувати при застосуванні, І це челендж. Дуже, дуже великий, дуже страшний челендж. Єдине, і, і рішення цього не має ніхто, до речі. От е, з точки зору дискусії, які я так бачу, е, які ведуться на Заході, там висновків про нашу війну. Чесно визнають ну, люди, які цим займаються глибоко, що якби, нові технології показують, що не можна воювати по канонам Другої світової війни. Канони Другої світової війни це ти створюєш на певних ділянках перевагу в силах і засобах, і ти прориваєш оборону і далі розвиваєш прорив і або там оточуєш сили, або змушуєш відступати. Цього не можна робити. А як робити, не знає ніхто. Тобто тут ми можемо йти до партнерів і казати, давайте думати разом, тому що це потрібно нам, це потрібно вам. Давайте готувати під це штаби, тому що от в нас ж проблема тренування не лише там тактичного рівня, навчити людей базових речей. У нас проблема, от, власне, вже оперативного мистецтва, щоб штаби могли це все координувати. А йти ні до кого, тому що остання значна операція, яку проводили там американці чи натівці, це буря-пустелі в пустелі в плані масштабів, координації. Тобто немає ні в кого рецептів готових. В цьому проблема. Тому, на мою думку, більшість технологій вже є. Просто питання їхнього масштабування і правильного застосування в синхронізації. Якщо ми досягнемо цього, ми можемо отримати перевагу уже якісну. І потім повертатися, планувати про, про проведення вступальної операції. Але поки що ми, ми в активній обороні і виснажуємо ворога, користуємося тим, що ворог хоче просуватися вперед. І це теж треба використовувати, експлуатувати по І Ми бачимо, наскільки це дорого коштує. Ну тобто, коли знову і знову росіяни виводять там ротні тактичні групи, бронегрупи, і вони просто знищуються на марші, то це треба експлуатувати. Знаєш, я особисто е, бачу величезний такий е, ривок, да, з 2014 року по 24-й, е, з точки зору розвитку е, наземних систем, повітряних систем, от, власне, морські системи, про які ти згадав, водні дрони, так, якими ми працюємо також дуже успішно по НПЗ російським. І е, можу відзначити, як на мене, кілька таких, ну, якщо дуже коротко, речей, які можуть мати вплив. І я думаю, що матимуть вплив. Це в першу чергу і технологія роїв дронів, і це система автоматичного оптичного наведення навігації. Комп'ютерний зір, штучний інтелект зрозуміло, і також потрібно не можна недооцінювати наземні дрони. То бачимо вже тенденцію до того, що буде в 2024 році певна війна, зачатки війни машин, війни роботів, коли. Наземні системи будуть працювати проти наземних, люди все більше будуть йти під землю, тому що кожен піхотинець фактично стає мішенью навіть для того, що в От. І е, в зв'язку з цим в мене до тебе питання: як ти бачиш е, загалом, е, скажімо так, взаємодію між інженерною думкою в Україні і державою? От український розріз питання і, можливо, російський розріз питання? Що відбувається в плані розвитку технології озброєння військової техніки? У них ну дивись, я знаю твої оцінки, я їх розділяю. Тобто, в нас є дві різних філософії, і вони мають сильні і слабкі сторони. Ну, сильна сторона росіян це дійсно масштаб. Вони можуть масштабувати доволі швидко. І не треба нікого переконувати. На жаль, ми живемо в демократичній державі, де треба будувати консенсус, і це дуже важко. От, і це втрачається час. Тобто їхня основна перевага це масштаб. Це дійсно так. Наша основна перевага це швидкість тактичних адаптацій. Це нас рятувало і рятує зараз. І от є такі дискусії на фоні створення ідеї створення командування безпілотних систем, а чи не переважать ну, якби слабкі сторони, сильні сторони. Тобто, Окей, ми створимо командування, воно в ідеалі мало б там систематизувати, створювати доктрини, займатися підготовкою, але чи не перетвориться це все на бюрократію? Просто бюрократію заради бюрократії. При тому всьому, що наша сильна сторона це дійсно такі от адаптації на полі бою швидкі, і потім поширення на рівні низовому, скажімо так, на вертикальних комунікаціях. Тобто, якби це є перевага, але все одно от, знову ж таки от, про адаптації. Профільні літературі якраз їх поділяють на тактичні адаптації, які можна зробити без зміни системної політики, і структурні адаптації, де вже потрібна державна політика. І е, в віддалі мало б бути і так, і так. Ми бачимо, що у росіян сильна адаптація, яка передбачає якусь централізацію, масштаб, наша низова. І нам треба от вчитися в росіян саме системності відповідних дій. і... Хотілося б звичайно, щоб в цьому там грав наприклад роль мінстра Техпром. тому що він же задумувався в 2020 році, коли лобіювали створення ще окремого урядового відомства, якраз як орган, який може це все координувати, може приймати відповідні рішення. Хоча зараз виникла інша ситуація, що в нас як мінімум три відомства. Кожен по-своєму дотичний до питання, там що виробляти, що купляти, в якій кількості. І навіть в наших партнерів є питання: до кого йти: до йти до міноборони, до мінстратехпрому чи до мінцифри. І вони трошки не розуміють, як це все відбувається. Тому в ідеалі мала бути і тактичні адаптації, те, що ми сильні, і, і структурні адаптації в тому, що в нас є вчиться в росіян. Тобто тут я абсолютно згоден, що е, війна це є державна сфера. Це застосування насилля це державна сфера е, організованого для протидії зовнішньому ворогу. Тому держава повинна більше налагоджувати цей процес, тому що все одно наші ресурси обмежені. Е, у нас не буде скільки ресурсів, скільки росіяни повинна бути віддача максимальна. Зараз як я можу якби, поправити, тому що це така моя зовнішня, дещо оцінка. У нас зараз буде така ситуація, коли різних розробок набагато більше, ніж здатності держави їх профінансувати і виробляти. І Якщо ми розпорошимо наші обмежені ресурси на, на все, ну ефекту не буде ніякого. І ну особисто для мене було показово під час однієї зустрічі, коли були присутні представники державних відомств, як жоден з них не сказав пріоритети. Ну, це трошки, трошки насторожує, м'яко кажучи, тому треба зберегти наш низовий цей підхід так, е, тактичних адаптацій, їхнього швидкого поширення. Але де чому повчиться нашого противника, тому що. І їхня здатність до такого масштабування вона, вона дійсно вона дійсно лякає інколи. Так і є, і справді я бачу, знаєш, протягом всього, всі всі всього часу на всю дорогу, скільки в нас було міністрів оборони і керівників Укроборонпрому і інших державних інституцій. Я особисто там напевно ще року 16-го ходила, значить, і пробувала всіх державних стейкхолдерів переконувати. Найбільшою проблемою я бачу відсутність компетенцій всередині держави на теми розвитку військових технологій, тому що системи створюють люди. Якщо люди не розуміють важливість цих систем, знаєш, коли ти мусиш там роками переконувати, що у нас буде найбільша війна дронів на в історії людства, так що це роботи будуть визначати дуже багато на полі бою, так і не лише, наприклад, там якісь класичні методи ведення війни, але. Дуже часто генерали і політики готуються тільки до попередніх війн, а не до тих, які будуть. Ну це в принципі, ну дивись, це трошки очікувано, тому що е, консерватизм Збройних сил він, е, він, він є якби очікуваним. Е, тому що от, чого так е, важко відмовляються від канонів Другої світової війни? Тому що за ті канони заплачена дуже велика ціна. І поки на практиці військова не машина насерватим. так, поки вона не побачила щось протилежне. Масштабно, вона не починає мінятися. Тобто, в цьому плані наші збройні сили не є якби унікальними. Там збройні сили Міністерства оборони, тому що є певний стандарт війни. До нього готуються, інвестують. ну, от, Знову ж таки, чого в нас і досі в уяві Друга світова війна, ну вона вже відходить, але все одно. Тому що ми як рахуємо бойову міць? Кількість танків, бойових броньованих машин, артилерії, авіації, ППО. І з одного боку, це правильно, але вже є нюанси. І ці нюанси все більше і більше міняють. От. І поки не пройде в світі там, череда різних конфліктів, то. Воєнні не будуть змінюватися. Тобто, це, це логічно. Так само, от Перша світова війна, як її зустріли, як уявляли, як будуть воювати, як закінчили. Це два різних, дві різних історії. Друга світова війна так само, як зустріли, як закінчили. От. Потім холодна війна. Зараз. Тому я тут як сказати, з нового боку, я розумію тебе, тому що дійсно це. Для нас питання виживання, а з іншого боку, в цьому плані, ну, в воєнному тут якраз потрібна більше якби, експертиза, можливо, людей, які не пов'язані з певними інституціями, певними рамками, певними школами. І тут дійсно питання такої якісної цивільної експертизи в тому, щоб приходити і говорити, що ну, тут є певні ніші, про які ви забуваєте, або не враховуєте. От а. Всі Збройні сили, майже і Міністерство оборони, вони доволі консервативні і відмовляються від старих практик тільки коли вже або в процесі війни, або постфактум, побачать, що о, з'явилося щось нове, і вже так, як ми воювали, так як ми готувалися воювати, вже так не працює. Згодна. Ну і зараз насправді хочу сказати нашим глядачам, що. Говорячи про компетенції, дуже важливо працювати з причинами, а не з наслідками. Я завжди привожу дуже простий приклад. Є російський танк, він коштує 2 мільйони доларів умовно, але збитки від роботи цього танка будуть на сотні мільйонів доларів. Це загиблі, поранені, компенсації, протези, лікування і соціальний супровід сімей. Тому власне і Микола представляє фонд Повернись живим. Я представляю благодійний фонд Дігнітас. Можете допомагати в ці фонди, можете допомагати іншим фондам, яким ви ще довіряєте. Але допомагайте, будь ласка, розумно, допомагайте в технології, в те, що працює з причинами на знищення цього танка, на виявлення, на знищення з тим, для того, щоб не працювати все життя з наслідками на, на мільярди. Давайте будемо працювати розумно і на випередження. У мене до тебе ще буквально два крайніх питання. Я хочу зрозуміти: чи віриш ти в затяжний характер війни? І якщо так, то як нам підготувати суспільство до такого сценарію? Ми, власне, живемо вже в умовах війни, яка триває, повно, якщо повномасштабно, ми говоримо фазу, триває вже третій рік. Це, це дуже серйозно. Тому що Перша світова війна тривала 4 роки, Друга світова війна тривала 6 років от, можете співставити і зрозуміти, як це все якби відбувається. от, Тобто ми вже в цьому фактично процесі знаходимось, і питання от, знову ж таки зводиться до цього дисбалансу, що є політичні цілі вони отут, є засоби вони отут. Рано чи пізно, або політичні цілі опустяться сюди, або навпаки, засоби піднімуться сюди. ну, А вічно цей дисбаланс не може тривати. Скільки він буде, я не знаю. Тому що це війна на виснаження, це війна ресурсів, війна волі. От і війна двох консенсусів, ну з точки зору української є консенсус всередині України, те, що треба продовжувати боротьбу, бо по іншому ніяк і є консенсус назовні, що треба допомагати Україні, тою чи іншою мірою. Поки вони є, ми будемо далі залучати ресурси. Можливо, не для швидкого розгрому угруповання, але щоб далі воювати. Те ж саме в противника, тобто він теж залучає ресурси. Скільки це протриває, ну це питання насправді. От. Але, знову ж таки, нам навіть мінімум, наше завдання, це дати ворогу зрозуміти, що він не може просуватися вперед. Тому що зараз політика російського режиму вона базується на цій ідеї, що вони можуть просуватися вперед. Сьогодні, там, через півроку, через рік, через два. Як мінімум для того, щоб про щось говорити політичне. Ми повинні дати зрозуміти противнику, що він не може рухатись вперед, що в нього немає шансів. Чи зможемо ми визволити свої території, хотілося б. Але теж питання ресурсів, бажання. Але зараз наше завдання мінімум, це щоб росіяни не могли просуватися вперед. Все інше, ну це знову ж таки питання. От як коли Марк Мілі йшов в відставку, в нього було останнє інтерв'ю: це до теми: от, питання, як це довго може тривати. Його теж журналісти спитали, як це довго може тривати? Він сказав, що. Поки обидві сторони залучають ресурси і готові воювати, вони будуть воювати. Це може ну, от ми вже два роки, третій рік. Це якщо так може ще тривати декілька років, як мінімум, в зв'язку з тим, що кожна сторона може залучати додаткові ресурси, чи згоден ти з тезою про те, що люди з одного боку, наша найсильніша точка, найсильніший ресурс, тому що відвага, героїзм наших людей утримує фактично вже одинадцятий рік насправді ворога, з іншого боку, найслабша по кількості. Тому що у нас просто в рази менше, і росіяни якраз роблять ставку на те, щоб ця ціна стала для нас непідйомною по людям. Я б сказав, ну, я згоден з абсолютно з цими оцінками, я б сказав, що проблема навіть ну, не в співвідношенні кількості, я поясню, чому. Проблема в тому, що Росія якраз працює з прийняттям наших людей, а в нас країна демократична. Хай вона там не ідеально демократична, але вона демократична. І коли Росія. Працює на колективне, це все несвідоме, і інсталюють ті чи інші ідеї, що ми не можемо перемогти, що там Росію не можна розгромити, що це все позбавлено сенсу, що це там знову там, вже останні там оцей, якби, вигадки російської пропаганди, які вони там транслюють через ті ж самі ролики, що це там фактично багаті змушують воювати бідних. там, Ну, тобто, повний спектр. От мене це найбільше лякає, насправді, те, що. Ворог він отямився після шоку першої половини 2022 року, і ворог зараз дуже активно діє. Тобто, росіяни вони не так класно воюють, як класно вміють впливати на сприйняття. І це мене найбільше лякає. В плані співвідношення людських потенціалів, мобілізаційних потенціалів, ну, звичайно, по номінально там, от називають цифру росіян 20 мільйонів мобілізаційного резерву. Хоча ми бачимо, що Росія намагається максимально мобілізувати або з регіонів, або взагалі не російське населення, це там вже найманці з Африки, із країн Азії. І от тут в мене є, до речі, сумніви, чи російське керівництво з багатьох причин наважиться цю номінальну перевагу в людях одномоментно перетворити в. Реальну перевагу на полі бою, тому що є ж різниця між тим, що ти там кожного місяця підживлюєш там 20, 20, 30, 40 тисяч, і намагаєшся створити угруповання, яке там в два-три в рази переважатиме Україну тут і зараз. Чому в мене є сумніви щодо цього? Ну, по-перше, якщо ти намагаєшся обмежені ресурси зброї і техніки розмазати на дуже велику кількість людей, ну, вони всі втрачають боєздатність. Тобто, краще мати. Там 500 тисяч, які хоча б частково озброєні, ніж півтора мільйона, які взагалі не озброєні. Ну це ж теж нонсенс. І ну скільки б ти їх не посилав, вони все одно, типу, можуть. Ну, ми, ми маємо можливість знищувати ці, ці хвилі людей. А друге, є ще політична складова. І тут вже працює проти росіян. Це політична складова. Російський режим авторитарний, який теж є до тоталітарності. Тоталітарні режими дуже волюють контролювати все. Ти не можеш контролювати нормально армію в півтора-два мільйони людей. Тобто, так, у них є ця перевага, і так вона певним чином буде грати на їхню користь. Але є багато обмежень, які стримуватимуть здатність Росії перетворити ту номінальну перевагу в 20 мільйонів в угруповання, яке там буде переважати українське угруповання тут і зараз. І плюс знову ж таки ми бачимо багато прикладів, як в обороні ми наносимо ворогу. Просто феноменальні втрати, коли знову ж таки там ротні тактичні групи просто знищуються під нуль. Вони такими технологіями, яких два роки назад було важко виявити в таких масштабах, і ми повинні це експлуатувати. Тому е, я розділяю твою тезу філософію про те, що люди це найцінніша наша, е, якби ресурс. У Нас його менше, нас нам його треба берегти за рахунок технологій, укріплень. Але з іншого боку, я б трохи якби нюансованіше ставився до цієї тези, що в Росії номінально більша перевага мобілізаційна, і вони її можуть швидко використати на полі бою. Ми бачимо, як це ну не, не все так працює, як би хотілось нашому противнику. На щастя. Це добре. Дивись, ми з тобою домовилися, значить, є такий пул експертів, типу Арестовича, Світана чи Жданова. Ми домовилися дипломатично не коментувати їхню експертизу. Натомість, що би ти радив людям справді дивитися експертного, фахового на теми війни, військових технологій, озброєння, адвокації зброї, до речі, ецетера. Ну, якщо ми говоримо про якісь ресурси, то. Плані новин я раджу читати мілітарний, тобто я сам його читаю. Ем, якщо ми говоримо про експертів або аналітиків, я взагалі не люблю слово експерт, експерт створює ну, занадто високий рівень очікувань до людини. Один знайомий інженер е, жартує, що експерт це термальна стадія фахівця. Ну от тобто, ну коли люди говорять експерт, ну тобто вони вважають, що в тебе є якісь ну, готові відповіді на всі питання, конкретні, бажано з обрахунками і так далі. Цього немає. Фактично, тобто в, в Україні, ну, знову ж таки, наприклад, мені подобається є такий автор цікавий Кирил Данільченко. Він же Ронін. Він пише огляди, можна погоджуватися, не погоджуватися, але видно певну системну підготовку. Знову ж таки, є колеги по поверні живим, яких я раджу. Є мілітарний, є Марія Берлінська. От на Заході. Знову ж таки, я найбільше люблю читати, по-перше, це Royal United Service Institute британський, так. Експерти, якого сюди приїжджають, вони спілкуються з нашими воєнними, вони їздять на фронт, вони намагаються зрозуміти, що відбувається. Є, знову ж таки, такий теж цікавий британський автор Лоуренс Фрідман. Він взагалі зараз в плані стратегії війни, я вважаю, це. Якби там найсильніша людина, яка теж базується на історії. Але взагалі тут парадокс. Взагалі, якщо людина хоче якби, розібратись, треба самому це робити, треба сідати. Але це вимагає часу, підготовки і, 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 і ресурсів, фактично. І тому тут такий от парадокс, скажімо так, виникає. Але це приблизно якби, ті, на кого я радив би орієнтувати, з іншого боку, дивіться, коли. Ви бачите багато якби безапеляційності, ви не бачите сумнівів. Взагалі сумніватися, це природня якість людини загалом і в військовій темі, теж зокрема. Якщо ви не бачите цього, якщо ви бачите такі ну, безапеляційні думки, ідеї, ну це має викликати підозру. От, ну і знову ж таки, всі ті, хто з'явився після 24 лютого, ну можливо, це і люди спеціалісти. Я не перевіряв, тому що в мене немає часу фізично. Але от ти назвала там прізвища, вони хоча б були в цій темі. Може, вони не якісно це робили, але вони були. А тепер з'явилася купа людей, яких ну, не було до 24 лютого. І ну, я не знаю, скільки вони фахово готові, тому що ну, я там якого, з 17-18 року там, намагаюся щось читати. І я не вважаю, себе там великим спеціалістом. От, тобто, це роки підготовки, от, яких в нас зараз, на жаль, немає. Теж, от. Є технологічний вимір, про який ти говориш, є вимір інтелектуальний, є вимір там аналітичний, і в нас теж немає цього часу, тому що це роки підготовки. Так і є згодна. Ну і ти ж знаєш, цей прекрасний синдром данінка Крюгера. Тобто чим менше людина а, знає і розуміє, тим більше вона вважає, що вона фахова, і навпаки, тобто люди реально фахові, вони завжди сумніваються. От, от До речі, про, про цей ефект. Оскільки в нас вже велика війна триває третій рік, і загалом російська агресія триває одинадцятий рік, оскільки в одно ми живемо в інформаційному суспільстві, люди так чи інакше споживають контент, і вони вже навчилися там ну багатьох там фраз термінів, і це на жаль призвело до того, що дійсно на жаль є люди, які вважають, що якщо вони там знають ті чи інші концепції. Знають термінологію, якісь там базові речі вивчили, то вони можуть фахово коментувати там на всіх рівнях війни від тактичного і до стратегічного. І це теж трошки ускладнює процес відсівання основного від другорядного. І це трошки лякає насправді, тому що, ну оскільки знову ж таки, термінологія, вона використовується, люди можуть її набратися і вважати, що ось я там знаю декілька речей, і я вже. Я вже можу говорити, коментувати, і це, це трошки лякає насправді. Тому дійсно питання культури залишається. Знаєш, що я раджу завжди робити в таких випадках, так як ми живемо в епоху Google, і коли можна все перевірити, що людина говорила, так? Тобто, не на дистанції часу, Тобто завжди просто робіть чек, що цей експерт, фахівець, говорив чи говорила от, на дистанції часу. Тобто, що людина говорила, там, умовно, 15-й, 14-й, 17-й, 20-й. Нав... або хоча б після 24 лютого або... 22 року. Так, тобто, от якщо ви дивитеся інтерв'ю, і людина там, наприклад, влітку 22-го коментувала, і потім воно дійсно так збулося, у вас вже є можливість перевірити. Хоча б частково, тому що треба робити завжди якби знижку на те, що абсолютно правих немає. Тобто питання тільки в тому, наскільки ти близький до істини. Тобто, людина фахова, вона буде ближче до істини, ніж не фахова. Але 100% ніколи не, буде, на жаль. 100%. Ну а якщо ви бачите, що через 2-3 неділі ви чомусь не п'єте каву в Криму, то можливо, з цим щось не так. Ну, е, На цьому, власне, буде завершення. Поставлю тобі останнє крайнє, можливо, трошки провокативне, але я думаю, що важливе питання. Е, в нас є Верховний Головнокомандувач. Людина, яка фактично відповідальна за стратегію та, ведення війни, і якби тебе була можливість озвучити йому певні, можливо, прохання, рекомендації, побажання, що би ти сказав, що ти вважаєш робити зараз, ну от прямо першочергово, і робити там, от буквально невідкладаючи? Ну, ти знаєш, я мабуть. Не про технічний вимір, технологічний буду говорити. Зараз основна проблема це мобілізація. І залучення людей в сили оборони, це не лише про зниження віку. Тобто, коли вважають, що можна прийняти той закон, який зараз обговорюється, і він вирішив всі наші проблеми, це нерозуміння взагалі мобілізації. Тому, якби можна було, я б сказав, що необхідно вирішувати те, що. Люди вважають для себе ключовим, коли вони зважують питання приєднуватися чи не приєднуватись до сил оборони. А це базова загальновійськова підготовка, яка треба і покращувати, якщо так м'яко дипломатично сказати, це перше. Друге, це якість управління, третє це забезпечення власне озброєнням військовою технікою, і це питання демобілізації людини, яка приєднається, тому що. Вони бачать приклад тих, хто приєднався або до 24 лютого, або після 24 лютого, і це зараз люди поки що без перспектив повернутись е, визначених в відповідний термін. Тому я б навіть нескільки на технолічні складові вона важлива. Зараз у нас ключове питання це мобілізація. І якщо ми не вирішимо ці питання, які вважаються по соціопитуваннями людьми ключовими, які їх стримують до приєднання до сил оборони, ну воюють люди. Оператор, навіть там дистанційно, це все одно людина. Поки що поки що, можливо, колись ми вийдемо на той рівень, коли буде все дистанційно, без втручання людини, штучний інтелект. Поки що, як як написано було в американській доктрині, 86 року, людський вимір війни є визначальним і все одно будуть перемагати, можливо, вже не солдати, але оператори. І тому зараз нас ключове, от зараз, от тут на наступні там. Квартал півроку, це мобілізація, це люди, і треба вирішувати оці чотири питання, без яких залучати сил до сил оборони людей централізовано, не так, як зараз вже окремі бригади проводять рекрутинг там чи окремі підрозділи. Ну буде дуже дуже важко. Тому тому що в нас от в трикутнику озброєння, люди і фортифікація зараз найбільше просідає саме людська складова, людський вимір. Це була. Програма про технології. Ми говорили з Миколою Білісковим. Запрошую вас ще раз підписатись на ProUA, на сторінку Миколи, на сторінку повернись живим, на сторінку Дігнітас та Вікторій Дронс і, власне, слухати тих людей, які розуміються або принаймні, намагаються розібратися в питаннях, які для нас зараз всіх найважливіші, в питаннях нашої безпеки. Дякую, Микола. Дякую, Дякую за те, що прийшов, і буду запрошувати тебе ще обов'язково.